Через встановлення мінусової температури повітря любителі підводної риболовлі почали масово виходити на водойми. Але ж лід ще не надто міцний, тому існує велика вірогідність опинитися під водою. Сьогодні кременчуцькі рятувальники спільно з працівниками управління з надзвичайних ситуацій провели рейд на водоймах міста. Мінлива погода, постійне коливання температури повітря аж ніяк не сприяють зміцненню льоду на річках та інших водоймах. Але ж рибалки, нехтуючи елементарними правилами безпеки, все ж таки виходять на лід. Більше того, деякі з них ще й беруть із собою дітей. Любителі зимової риболовлі чомусь впевнені, з ними нічого поганого не трапиться. Та, на жаль, статистика говорить про інше. Тільки на початку минулого року двоє рибалок загинули через слабкий лід. Трагедія сталася на річках Псел і Дніпро. Тому найперше правило – взагалі не виходити на лід. Друге правило – категорично забороняється перевіряти міцність льоду ударами ніг. Третє правило – під час руху на льоду варто звертати увагу на його поверхню, обходити небезпечні місця та ділянки, покриті товстим шаром снігу. Особливу обережність слід виявляти у місцях зі швидкою течією, струмками та теплими стічними водами промислових підприємств, кущами і травою. Тітка Валентина вже не вперше цього року рибалить. Вчора уловила кілька невеличких рибинок, а сьогодні вирішила ще до них додати, щоб пательню заповнити. Стверджує, що на тонкий лід не виходить ніколи. А я не ходю так. Я оце вчора і сьогодні було. Як тонко, я не йду. Я ж не враг собі. Рятувальники провели бесіди із рибалками. Роздали їм спеціальні пам'ятки. Попереджаємо людей, щоб не виходили на лід. Тому що якщо лід 5 сантиметрів, це ще небезпечно на ньому ходити. А тут уже товстий. Скільки лід оце ви тільки що дивилися? Так і йде. Ну, трошки більше. Але ж, тут же ж ви знаєте, що міняється рівень води. Я знаю. Це ж теж небезпечно. Це не, час не дуже. Ми це роздаємо такі листівки, пам'ятки. А ну давайте буде. На яких написано, щоб бути дуже обережними, як виходити на лід. Ще раз нагадуємо, будьте вкрай обережні на водоймах. Пам'ятайте про небезпеку та правила поведінки на льоду.